Сьогодні мені до огляду попався торт. Малиновий торт називається. Торгова марка Вацак. Півкіло коштує близько 170 гривень, це десь близько 4 доларів. Склад. Немає складу. Тільки калорійність. Калорійність 200 калорій. Це консерва. Кілокалорій. А ось де склад є. Крем кондитерський, цукор-пісок білий молочний, гліцерин, ліцетін, барвники, суміш для кексу, шмексу, крохмаль пшеничний, молоко сухе, йогурт, порошок, яйця курячі, та ви що, кондитерська чорна глазур. Ну що ж, відкриваємо. А запах. Ну що ж, розрізаємо. Шикарно, шикарно. Так, тепер пробуємо вкус. Вкус теж, думаю, шикарний. Так, хороший.